Я не знаю, про нього вичі, пояснював, що я неправий, тому що в мене зелене світло, що ходить перехід, там гелік за 150 тисяч, понятно, хто з нас неправий. На сцені Олександрійського театру виступають відомі стендап-коміки Олександр Жепецький та Катерина Мамайсур. Артисти приїхали на запрошення олександрійських волонтерів, які влаштували два благодійних концерти. Ми думали, що ми будемо в Єгипет їхати, тому що Олександрія ще в Єгипті. Но ми сьогодні тут і сьогодні буде класно. Катюша, що ти сьогодні привезла? Я сьогодні привезла матеріал без матюків. Угу, так. Ми сьогодні, до речі, виступаємо в чудовому місці в Олександрійському театрі, тому сьогодні буде чистенько, не буде матюків, не буде всяких табуйованих тем, просто хороший, гарний, класичний стендап. Тому ми сподіваємося, що це незвично для нас, але ми сподіваємося, що глядачам сподобається. Зараз артисти свою творчість трансформують у благодійність. На початку повномасштабного вторгнення я робив таку штуку, я малював портрети пальцем за донати, і вийшло зібрати більше 300 тисяч гривень. Вони пішли на різні благодійні організації. Ми збирали, наприклад, і на снарядження для снайпера одного, не пам'ятаю для якого, просто для окремих бійців, ну і на різні бригади також збирали. Коміки виступили також в ролі ліцитаторів благодійного аукціону, який провели під час концерту. В якості лотів були представлені трофеї з фронту. Олександрійці прийшли на концерт, аби отримати заряд позитивних емоцій і зробити свій благодійний внесок у перемогу. Звичайно, я задонатила і я очікую провести добрий час. І з користю, тому що якщо ми сміємось багато, то і життя наше продовжується. Всі виручені кошти організатори заходу передали волонтерським спільнотам. Ми вирішили, ну як то кажуть, вже бути в тренді і не відставати від всіх, і також проводити благодійний аукціон, благодійні розіграші, віддавати процент на армію і допомагати нашим. Частину ми віддаємо організації «Ультрас Олександрія» від бронежилету, і частину ми віддаємо на волонтерську спільноту «Піксель». Загалом під час благодійних аукціонів вдалося зібрати понад 10 тисяч гривень.